Юні екологи та дослідники сільського господарства з Полтави та околиць на три дні залишили свої домівки та прибули до табору «Еколог» задля обміну досвідом у захисті природи. Упродовж всього року захисники природи брали участь у конкурсах, акціях та проєктах. Наша команда «Астрагал», неоднократно займає перші місця на районі та проходить на область. Також ми приймаємо участь в різних акціях, такі, наприклад, як «Збережи ялинку», «Допомога зимовим птахам», акція «Первоцвіт». Директор Полтавського еколого-натуралістичного центру Віталій Бедніна говорить, під час зборів нагородять переможців більше ніж 50 обласних та всеукраїнських конкурсів еколого-натуралістичного спрямування. Наші діти Полтавщини активно беруть участь у цих конкурсах. Вони проводяться протягом року. Восени підводяться підсумки районних, міських етапів, потім обласних етапів. Хочу вам сказати, що Полтавщина останні 10 років вона в числі переможців весь час по рейтингу, по еколого-натуралістичним справам, дитячим роботам. 147 колективів учасників обласних етапів всеукраїнських конкурсів, акцій, проєктів отримали грамоти, а керівники колективів, що стали призерами, нагородили листами подяки Полтавського обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Завдяки фонду, екологічному фонду, виділено кошти на нагородження найкращих команд. І тому на сьогоднішній день, після триденного тут перебування, після триденних зборів, найкращі команди, які протягом року відзначені на обласному рівні, на всеукраїнському рівні, можливо, десь на районних рівнях, отримають відповідно нагородження. Не лише нагороди чекали на юних екологів. На базі табору організували спортивну естафету «Ми за здоровий спосіб життя», екологічні квести, інтелектуально-розважальне шоу «Україна від А до Я», екологічний брейринг «Розумники та розумниці», дискотеки та багато інших цікавинок. Наша команда Росошинської гімназії «Шанс» активно приймає в різних акціях, наприклад, «Збережи довкілля», «Натисни на сміття» і тому подібне. І саме мене відправили сюди, адже це є досить цікаво. І я вважаю, що молодь повинна займатися даними питаннями, адже ми – це майбутнє нашої держави.